Вчера Припять видел. Вот так, своими глазами. Сказал бы, что... Ти ховай, зараз я тебе вбивати буду! Брати! Thank you.
Гвардію, то славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Привіт, брате! Come on over, bro! I've got all the shit you're ever gonna need! Не значить ідей, Маркей. Тут нема розуму, значить недоумок або долови. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого стараються? Pop in sometime. It can be fun around here. Бракує дівок в лісі. Соп! See you around! Добре, це буде прийти. What's up, bro? Столько всего про неё слышал. You're a touch. Stay out of trouble. Hey, bro. Hello! І ніколи ж головне не прокинуться. Ну, вірять. Усьому вірять, що їм боящим. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе півці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким патлюкам в уряді. See you! What's up, bro? Hey, bro. Ой, боже, страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тут з мамчиною? Hey there.
Later. Come on over, bro. I've got all the shit you're ever gonna need. Pop in sometime. It can be fun around here. Water for 2 days, requesting a rescue mission. Head. What's up, bro? Sup? See you around. Капет, я б усе хреново. Нам крує суцільна калам і кайфоломщики. А у Азона руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуются. Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Привет, брате! Не, по-доброму, ані з військом, ані з долгом не думали. Wonder again. Вони нас тримають і в мене.
Next. I mean, take care and stay healthy. Дістатися б до крихітки, скільки то усього про неї чуло, що я нічого не бачу. Thank you.
Hey there. Later. Не, не нравится мне тут. Скорей бы назад. Stop. See you around. То сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Ой, господи, боги, страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза вилить? Алло! Я хочу додому, гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго. Ці бандюки, звірина тупа. See you. I'm listening. Thank you.
Добраться ну, бы расповедай. До Припяти. Уважно только ты, всего бро. Всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Hey there. Later. Хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм грець, але ж засад. То без чешок, курва, то кашлю. Алло! Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Не, щось не подобається мені тут. Не те, щоб не пряз, зовсім навіть навпаки, воно швидше б назад. Pop in sometime. It can be fun around here. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Нема розуму, значить недоумок або долови. Зону під контроль. Обалдеть, з автомата. Що до них не доходить, для кого старається? Господи, хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм грець, але ж засада. То без чишок, курва, то кашлючим. Wonder again. Капець, як усе хреново. Там крує суцільна калама. Stay out of trouble. Мене значить ідеї, партії. Тут нема розуму, значить недоумок або долгове. Зону під контроль. Обалдеть, з автомата. Що до них не доходить, для кого старається?
assistance. We won't hold out for more than three. Water for 2 days, requesting a rescue mission. Thank you.
Я хочу додому. Гори було. Там кліма для здоров'я. I'll be whole. А тут же тут буде ти, може, ті очі моїх не бачили долу. Соп! See you around. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику зливають. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе бігці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким патлюкам в уряді. От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові, а тепер під одною кришою живемо. Hey, bro. Well, spill it. Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Hey, bro. Нет, ну чего этим свободовцам надо? Держай, окончили! Это же не заповедник. Без команды не расслабляться! Получай! На тебя! Ставился! Ну ты... What's new? Hello, Time's Stalker. Morning.
Get talking. Вот ведь ирония жизни, а? Эй, бро. Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Слухаю тебе. Бракує дівок в лісі. Що в місті Хельському жити не давали? Що тут почалося? Довбаний курва вояки, коти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто... Well, good luck to you. I'm listening. Треба під себе підняти. Усе, курва, під контроль. Раз не по їхньому... Привіт, брате! Треба знищити, ідіот! Hey there! Later. Come on over, bro. I've got all... Тільки то все про неї чула, бачити допустя й не бачив.